У крові водія «Шевроле» Ігоря Носова, який загинув у ДТП на перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Одеської, знайшли алкоголь. Цю інформацію підтвердив речник прокурора області Дмитро Чубенко. І уточнив, що йдеться про 3,65 проміле. Це адміністративне правопорушення, зазначив Чубенко. Мовляв, водій не порушував правила, і це підтвердила автотехнічна експертиза. Тож дії Носова, за словами речника прокурора, не мають причинно-наслідкового зв'язку з тим, що трапилось. А причина його смерті – множинні травми життєво важливих органів. Чубенко зазначив, що під час слідчих дій провина 16-річного Миколи Харківського була доведена всебічно. Цієї ж думки дотримується і представник потерпілих Ігор Черняк. На автотехнічній експертизі ставився вопрос, була ли можливість у водителя збігати ДТП у другого водителя. Этой возможности не было, кто бы там ни был за рулем, там, ну, хоть профессиональный гонщик, хоть еще кто-то, потому что с момента, когда Харьковский улетел на перекресток до момента столкновения, там прошло времени меньше секунды. Поэтому как бы это обстоятельство, оно никоим образом не влияет на саму картину.